Усе це належить тобі. Вітаю вдома, Елізабет. Картини, прикраси, одяг. Усе це для тебе. Що в цій кімнаті? Це єдине, що тобі не належить. Обіцяєш сюди не заходити? Обіцяю. Ти будеш чемною дівчинкою, так? Присягаюся, я не зрозуміла. Між дружиною та чоловіком не має бути таємниць. Ти чудово брешеш, це лякає. Просто я допитлива. Іноді здається, ніби питання одне за одним з'являються в голові. Навіщо йому було для шлюбу таку, як я? Тобі ж не боляче? Що пам'ятаєш про дитинство? Тобі наснилося щось лихе? Припинити! Досить! Ти цього хотіла? У тебе проблеми? Випусти мене! Ти колись закохувалась? Це приводить нас до найстрашнішого питання. Хто я така? Прокинься, Елізабет. Елізабет! Що ж, ти розумна. Я залишуся в історії як монстр. Ти можеш або мучити, або мучитися. Третього не дано. Зрештою... мучити це краще.